Справжнісінькі Карпати, а не дорога регіонального значення. Такі напливи із асфальту трапляються на шосе поблизу Славути через кілька кілометрів. Щороку дорожники їх намагаються усунути. Та часто це неможливо поблизу піщані кар'єри. Туди фури йдуть за піском і в дощ, і в спеку. За півгодини, які ми провели поблизу місця видобування піску, туди заїхало кілька величезних вантажівок. І виїхало так само. Що відбувається на самому кар'єрі, нас не цікавило, тож ми стали поодаль, аби порахувати заїжджаючих. Натомість гості завітали до нас. Ну, а чого ви не питаєте? Ви знімаєте? Так. Думаю, зараз буду фотографіруватися. Журналісти. Так, поспішу. Я маю вам розповідати, що ви... А можна вас поцікавитись просто так? Не цікавимося просто. Просто цікавимося? Да. Ну просто дивно, ви такі дивні приїхали десь. В смислі дивні ми приїхали? Ну, дивні якісь приїхали сюди. Ну я не знаю, може журналісти зазвичай вам здається дивно, я ж не можу судити. Добрий день. Правда? По чому видно, що ми дивні? Так, а ви хто? Перехожі. Скільки є людей, які ходять відпочивати на озеро, так? А не можна, там вже ж технічна водойма, там мало ли, пояснюємо, що треба з тої сторони або з тої, не можна. Так само, думаю, може ви? То ви просто як перехожі ходите, пояснюєте да, людям, активісти, так? Активісти, да, народні. Ага. А як вас звати, активіст? Що ви, то ж, щоб знати, кому дякувати хоч. Може, і справді це громадські активісти, які турбуються за життя і здоров'я відпочивальників. А може і ні. Різниця не принципова. Та спостереження доводить, 30-градусна спека для перевезень піску – не перешкода. Візьом номер рахунку, який... Пісок. А пісок зі Славути везете? А що, вам десь перегруз якийсь нарахували? Ну, чуть-чуть, так. Да. Да, який номер? Скільки? Тонну. То це ж небагато. Ну. Скільки зараз треба заплатити? Не знаю, зараз Считаю. А як так сталося, що перегруз? Ну так, загрузили, то і все. Там же погрузчик, він же не має цього. Кидав, десь більше, десь менше. Водій зізнається, штраф йому виписують вперше і переважують на дорозі теж вперше, хоча щодня здійснює 1-2 поїздки з Славути до Хмельницького. Сам того не відаючи, псує дорогу, по якій їде. В нього насправді було по правилам дорожнього руху як лишній 7 тонн 540 кілограм. Це в нього 47-540. Ще плюс на нього були порушені по всім параметрам навантаження. Були порушення. Йому склали працівники української безпеки акт, довідку. Йому доведеться власнику, не водію, а власнику транспортного засобу, доведеться сплатити 297 євро. Це за 110 кілометрів пройденого шляху. Більш як тонна перевантажу після зважування, про це дізнався пан Олександр. Він водій перенавантаженого будматеріалами автомобіля. Їде, щоправда, із Києва. Проти штрафу, якщо випишуть, каже, не буде. Ну, а там трохи перерози сказали, тож оформляють, скажуть. Ну, а взагалі, у вас там, де ви завантажуєтеся, це контролюється якось на вагах, там, скільки вам вантажу кладуть? Не контролюється. Не контролюється. А як ви ставитесь до таких порівнів? Правильно, що ставлюся, правильно, щоб дороги не портили, правильно ставлюся. Не треба грузити тільки багато, грузити, щоб нормально було. Важковаговикам, як відомо, влітку на дороги зась. Асфальт не витримує навантажень і розповзається, як пластилін. Тому служба автодоріг області щороку на початку літа вводить традиційні обмеження руху для важковаговиків. Коли температура повітря 28 градусів і вище, рухатися вантажівки, вага якої разом із вагою транспортного засобу вище 24 тонн, або навантаження на віз більше як 7 тонн, рухатись у денну пору доби заборонено. Та це не причина для нарахування штрафу про перевезення. До 40 тонн випишуть хіба поліцейські, адмінпротокол про порушення ПДР на суму 510 гривень. Тож виходить, що законодавство не ідеальне, їхати заборонено, а от штрафувати по-дорослому ще не дозволено. Штраф не накладається при цих обмеженнях, тільки вже, якщо в нього перевантаження більше 40 тонн, ті, що вказані в постанові Кабінету міністрів номер 879. Зруйнованого в області за цей рік перенавантаженими автомобілями асфальтного покриття більш як 200 кілометрів.
Якщо їх навіть відремонтувати хоча б поточним середнім ремонтом, а не капітальним, то для цього необхідно як мінімум 500 мільйонів гривень. Будівельні матеріали, пісок, щебінь та збіжжя, зерно і насіння – ось найчастіше наповнення перенавантажених автівок. Руйнують дороги, гори, дальнобійники по всій території України. За оцінками експертів, збитки від їхніх перенавантажених прибутків складають більш як 2 мільярди гривень. Правда, і самі сплачують штрафи за перенавантаження. Втім, вони відносно завданих збитків – краплина в морі. Найбільший за останній час – 8 тисяч євро в Миколаївській області. Аби перевіряти таких недобросовісних перевізників на Хмельниччині, зокрема, почали зводити спеціальні майданчики для габаритно-вагового контролю. Сьогодні запускається 3, заплановано найближчим часом ще 3, загальна кількість 6. Але в цілому для регіону, звісно, цього недостатньо. Чому? Тому що ми, якщо ми кажемо про мобільні комплекси, для кожного комплексу як мінімум має бути 3 майданчика для постійної зміни дислокації. Закінчено процедуру тендеру за єврокошти. До кінця року ми будемо закуповувати 76 такі ГВК європейського стандарту. Це буде мобільний офіс, транспортний засіб, який всередині буде переобладнаний. Таким чином, на Хмельниччині до кінця року запрацює ще 3 комплекси габаритно-вагового контролю. Це щонайменше допоможе збільшити надходження до бюджету від штрафів за перенавантаження, а може й навчить перевізників не пиляти гілку, на якій сидять, не псувати доріг, по яких пересуваються. Наша мета на сьогоднішній день – зберегти ті дороги, які ми будуємо, які ми маємо на сьогоднішній день. І як ви бачили змогу, на сьогоднішній день у нас змінилися підходи. Тобто ми будуємо дорогу і одразу будуємо майданчик для здійснення габаритно-вагового контролю. Є співпраця, є порозуміння, мета і ціль всіх одна. Збереження доріг, відповідно, безпека руху. Наталка Бахамент, Роман Судаков, Антон Чапалда. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».